Сніжно та слизько. До нас прийшла зима, як завжди, несподівано, і половина України скута ожеледицею. На півночі та у центрі жовтий рівень небезпеки на дорогах, а ще зранку у деяких областях почався сильний снігопад. Засипало Київ, аварій по країні більше тисячі, а у столиці ще й транспортний параліч. Чи надовго вхурделило і що відбувається зараз? Богдан Вербицький знає. Одвічний симптом українських хурделець. Пішов сніг, готуйся до аварії. Кого-то він зацепив і правою стороною, боком в'їхав у мене. І до заторів. Рух уповільнюється. Наскільки і як столиця вистояла в снігопад? Ми ж як ці, наче МЧС, і там, і там. Загалом майже скрізь, але чи вистачило комунальників на всі дороги? На інспекцію київських доріг ми вирушили опівдні та вже за 10 хвилин опинилися в довжелезному заторі. Там далі знаменитий Шулявський міст. До найближчого світлофору звідси 2,5 кілометри, але машини вже стоять у заторі. А що ж буде далі? У годину пік. Ми вирішили поцікавитись у справжніх експертів, водіїв маршруток. Тож, як їм дороги? Сядь, прокатайся і увидиш. А ти не бачиш чищеної дороги чи ні? Їх таки чистили. До того ж, готувалися до цього ще з ночі. Дороги обробляли розчинами від ожеледиці. Продовжуються роботи по посипанню протижеледними матеріалами та очищенню проїзної частини, а також тротуарів. Загалом на дорогах працює 370 одиниць техніки та з 1500 людей. Володимир чергує за пів на 10 ранку. Каже, снігопад роботи добряче досипав. Да, трошки піддало роботи. Да. Ось бачу, другий раз чищу те саме по другому кругу. Та це не врятувало столицю від заторів. З опівдня Київ став темно-червоним, а ці кружечки – головна причина заторів – аварії. Загалом у столиці за день сотні. Водії вилітають у кювети. Перший. Та літають по і так нелегкій дорозі. Їхала машина, то ли занесло її, то ли не знаю, чи кого-то він зацепив і правою стороною, боком в'їхав у мене. Тож Київ завмер. Єдині, хто не розгубився, це таксисти. Вони традиційно підвищили ціни. Тариф, як Новий рік, двойной. А по часу? Ну, давайте не пізніки, в центр більше часу їхати, в центр Київ. На пізніки в два рази більше, часа два. Це ще одна причина заторів. Незважаючи на снігопад, в'їзд вантажівкам до Києва не заборонили. Як результат, місця на дорогах менше, а трафік... Так собі. На мостах погано. Буксує, на гарматний підгорок стоять. Увечері циклон зі столиці перемістився на південь. Сніг почався в Черкасах. У місті затори, а за його межами й поготів. У службі автомобільних доріг уже заявили, що вивели на траси необхідну кількість снігобербиральної техніки. А водіїв попереджають, без зайвої потреби не виїжджати. А вже завтра синоптики прогнозують потепління, дощі та ожеледицю. Тож проїде її Україна та Київ спокійно чи забуксує? Залежить від комунальників. Будемо чистити, поки чорне не буде. Поки не будуть ці тротуари чорними. Щоб люди ходили, не падали. Богдан Вербицький, Лариса Зубенко, Кирило Воронков та Юрій Романюк. Подробиці телеканал Інтер.